Дорогі друзі, браття, українки і україночки. Зараз ми входимо в різдвяні новорічні свята. Ми недаремно працювали. Ми спільно бачили майбутнє. Нам є що показати. Хаос в Україні. У нас є величезна проблема в державі. Дуже багато балаболів. Але попередні роки ще виглядають гірше. Не помню. Народ України. Високоінтелектуальний, високопорядочний. Ми все життя будемо бідні. Вне залежності від того, що... Всім країні... платять зарплату. Ніхто не має права в вільній, європейській, демократичній Україні. Жити нормально, адекватною життю. Я живу скромно. Про це свідчать факти. Нам потрібна допомога. В нашій країні чесного заробітку грошей невозможно. В кінці кінців... Ми збираємося запроваджувати нові традиції. Жоден громадянин України не буде отримувати менше. Мільйон гривень в місяць. Ну нічого собі. Як я і обіцяв. Ми вас защитимо. От це молодці. Зараз час. Пожартувати. А проте явище, як самоспалення, я вважаю відомо тут кожному депутату. Сердечно вітаю вас. З Новим роком. Веселих свят. Слава Україні.